Всім привіт! Мене звати Арсен Данилюк, ви на каналі Львів Медіа. Сьогодні ми поговоримо про те, як у нас крадуть гроші. Адже ми всі платимо податки, часто навіть цього не помічаючи. Наприклад, кожного разу, коли ми тратимо гроші в магазині і отримуємо разом із покупкою чек, ми платимо податок на додану вартість. Тобто власник магазину ставить націнку на товар, отримує від нас гроші, і з цієї націнки він віддає державі 20%. А держава за ці наші гроші витрачається наші гроші у наших же ж інтересах. Наприклад, вона платить нашим захисникам на фронті. Це ідеальна, чесна і справедлива схема. Саме так воно і має працювати. Але, на жаль, не працює. Тому що завжди знайдуться якісь жадібні люди, які люблять гроші більше, ніж своїх співвітчизників. Я маю на увазі підприємців, які хочуть заробити якомога більше, а віддати державі якомога менше. І державних службовців, які за окрему плату підуть цим жадібним людям назустріч. Власне, про одну із найпоширеніших схем крадіжок у державного бюджету я хочу розповісти детальніше. Йдеться про маніпуляції із податком на додану вартість, так звані податкові скрутки. Зазвичай їх пояснюють на апельсинах. Ось як це працює. Давайте уявимо, що я підприємець, який торгує фруктами. Я завожу в Україну апельсинів на 100 гривень. На кордоні я відразу плачу за них 20 гривень податку на додану вартість. Потім я продаю ці апельсини на базарі за 240 гривень готівкою. З націнки я мав заплатити державі ще 20 гривень на додачу до тих 20, що вже заплачені на кордоні. Але замість цього я розказую державі якусь сумну історію. Наприклад, що мої апельсини згнили, і я продав їх фермеру на органічне добриво за, скажімо, 50 гривень. А у фермера був неврожай, він виростив мало зерна і продав його пекарю за 10 гривень. Пекар з того зерна зробив булочку, яку продав за 15 гривень. Тобто націнка 5 гривень, податок з неї 1 гривня. Але ж було заплачено вже 20, тому пекар іде в податковий і каже: шановні, з вас 19 гривень. Ось документи, які це підтверджують, відшкодовуйте, будь ласка. Насправді ж цей типу пекар купив у мене ці документи, ну, скажімо, за 10 гривень. В результаті я заробляю двічі – 20 гривень, які я не заплатив податку, і ще 10 гривень за продані документи. А пекар отримує чистими свої 9 гривень просто з повітря. Всі у виграші, крім держави. Звичайно, це дуже спрощена схема. В реальності оці скручені ланцюжки, якими гуляють ці умовні апельсини – ці схеми набагато довші, суми там набагато більші. За приблизними оцінками, в такий спосіб, щороку крадуть від 40 мільярдів гривень. Крадуть у нас з вами, адже в кінцевому результаті саме ми платимо цей податок. То чому це можливо? Невже податківці такі наївні, їх так легко обманути? Можливо, є такі хитрі бездоганні схеми, що відрізнити їх від справжніх бізнесових операцій неможливо. А можливо, не всі податківці чесні, вони беруть хабарі і допускають ці крадіжки. Ще в липні минулого року голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький публічно звинуватив керівництво місцевої податкової адміністрації у, скажімо так, непрозорому і нелогічному відшкодуванні ПДВ. Козицький тоді стверджував, що десятки підприємств отримали з бюджету сотні мільйонів гривень, і що серед цих отримувачів були фірми із ознаками фіктивності. Наприклад, вони не мали в штаті жодного працівника або працювали менше, ніж рік. Головне управління ДПС Львівщини спершу відмовчувалось, потім усе заперечувало. Зрештою, у жовтні Бюро економічної безпеки України відзвітувало, що перевірило адреси, офіси, склади компаній, чиї заявки на відшкодування – викликали сумніви, і тоді бюро встановило, що 50 фірм існують лише на папері, половина із них була зареєстрована на Львівщині. Тоді БЕБ упередило незаконне відшкодування ПДВ на понад мільярд гривень і 380 мільйонів із цієї суми у Львівській області. І лише у грудні минулого року керівництво Львівської податкової відсторонили від роботи із формулюванням, власне, за наслідками моніторингу відшкодування ПДВ. Щоправда, про якісь відкриті кримінальні справи чи оголошені підозри в цій історії я не чув. Чому я говорю про Львівщину? Тому що через цю область в Україну іде значна частина імпорту, в тому числі апельсинів. І саме з імпортом пов'язана оця схема скруток. Тому саме в цьому регіоні масштаби розкрадань стали такими помітними. А що на загальнодержавному рівні?
Тут про податкові скрутки відомо вже багато років. Власне, цю схему придумали ще в оточенні президента Януковича. І тоді крали так натхненно і в таких обсягах, що в певний момент в Україні просто не вистачало грошей, щоб платити пенсії і зарплати бюджетникам. Тоді Януковичу довелось позичати гроші в Путіна, за що він розплатився відмовою від євроінтеграції. Через це на Майдан вийшли студенти. Я думаю, що всі пам'ятають, що було далі і де в результаті опинився Янукович. Так от, ще 5 років тому в Україні запустили СМКОР – систему моніторинга критеріїв оцінки ризиків. Грубо кажучи, це комп'ютерна програма, яка аналізує заявки всіх підприємців на відшкодування ПДВ і блокує ті, де є підозра на використання скруток. Тобто, якщо документи не викликають підозри, підприємець має право на це відшкодування, він його отримує автоматично. Якщо ж історія, як у нашого пекаря з його булочкою, то його заявка буде зупинена. Ідея була в тому, щоб усунути з цього процесу людський фактор, бо комп'ютер, по-перше, працює швидше, ніж живий податківець, а по-друге, в нього нема спокуси брати хабарі. Але і тут все не так просто, як нам би хотілося. По-перше, критерії, за якими цей СМКОР оцінює податкові накладні, таємні. З одного боку, це логічно, бо якби вони були відкритими, то крадії могли би їх проаналізувати і обманювати систему. З іншого боку, ми не можемо оцінити, наскільки ці критерії справедливі. Тисячі підприємців, які ведуть бізнес прозоро, зараз скаржаться, що їхні заявки на відшкодування ПДВ були безпідставно заблоковані. Тобто, якщо я чесний продавець апельсинів, то я плачу податок двічі. Спочатку на кордоні, а потім після продажу апельсинів в Україні. І потім я звертаюся до податкової по відшкодування, а система блокує мою податкову накладну. І я замість того, щоб постачати людям фрукти, я трачу час, нерви і гроші, щоб вибити у держави свої гроші. Я можу наняти юристів, піти в суд і там вимагати справедливості, і це буде довго і дорого. Або я можу спробувати вирішити це питання в податковій за хабар. Це буде швидше, мабуть, дешевше, але незаконно. І так виникає цілий ринок корупційних податкових послуг. По-друге, Кабмін постійно змінює правила цієї гри. Востаннє він зробив це у жовтні минулого року. І по всій країні понеслися масові блокування податкових накладних. На початку січня Мінфін повідомив, що за 2022 рік в Україні зібрали майже 214 мільярдів гривень податку на додану вартість із вироблених в Україні товарів. І це майже в півтора рази більше, ніж за 2021. Тобто у нас майже цілий рік триває велика війна, сотні підприємств, цілі міста знищені, а податкові надходження зростають. Чи це означає, що платники податків так збагатіли? Як на мене, це означає, що ця автоматична система блокування насправді ніяка не автоматична. Її вручну підкрутили так, щоб вона заблокувала більше операцій. Станом на зараз в Україні із блокуванням податкових накладних зіткнулись понад 42 тисячі підприємств, що платять ПДВ. Це половина всіх платників податків. Тобто, ще раз, половина бізнесу України зараз, замість того, щоб займатися своїми справами, вирішує питання з податковою. Хтось законним шляхом, хтось незаконним. Це класична корупційна схема – створити штучну перепону, щоб потім отримувати хабарі за те, щоб її зняти. І, звісно, робиться це під прапором боротьби з іншою корупційною схемою. Це все виглядає на потужну економічну диверсію, а коли у нас іде війна на фронті з зовнішнім ворогом, починати війну із власним бізнесом, як на мене, не найкраща ідея. Я дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно було вам цікавим або корисним, ставте лайк. Якщо ви маєте якісь зауваження до нього, пишіть у коментарях. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого і буде ще більше.